Аеромобіль словацького стартапу Clean Vision розганяється на злітній смузі в аеропорту Нітри. Він уперше здійснює тестовий міжміський рейс. Місце призначення – Братислава. Дуже цікаві враження. Ми прибули до аеропорту затемно, потім доставили машину на злітно-посадкову смугу. Хоча я літав в аеромобілі багато годин, але коли розганяєшся на довгій дорозі, відчуття зовсім інші. За штурвалом аеромобіля сидить винахідник Штефан Клейн. Переліт із Нітри в міжнародний аеропорт Братислави зайняв 35 хвилин. Чудово, що законодавство дозволило нам зробити не віртуальне, а реальне випробування. Наша мета – створити реальний продукт, який колись можна буде купити. Прототип налітав вже 40 годин. В ході випробувань він здійснював круті повороти на 45 градусів, піднімався на висоту 2500 метрів і розвивав швидкість до 190 км на годину. На шляхах через ремонт або ДТП часто виникають затори. Аеромобіль може перевозити людину в повітрі. У цьому його перевага. Аеромобіль оснащений крилами та хвостовим оперенням, що складаються, двигуном БМВ потужністю 160 кінських сил, нерухомим гвинтом і балістичним парашутом. Ми не можемо сказати, що в найближчі роки почнемо використовувати літаючі автомобілі, але дуже добре, що в Словаччині існує така розробка і є конкретний результат. Наступний етап проєкту – створення передсерійної моделі з двигуном потужністю 300 кінських сил. Він зможе розвивати швидкість до 300 км на годину і пролітати до 1000 км.